Доброго дня! З вами канал «Все по-домашньому». І сьогодні ми будемо готувати рибні котлети. Я маю близько кілограма ось такої річкової невеличкої риби. Відправляю її в каструлю. Ось, ставимо каструльку. У мене в каструлі холодна вода. Додаю 2 листочки лаврових і кілька горошин. Тут скільки у мене? 4 і 5 така невеличка душистого перцю. Так, вкинули. Додаю 1 столову ложку. У мене така. Я добавлю 1,5. Солі. Так, і ще половинку. Це буде 1 столова ложка солі. Відправляємо ось таку середню морквину і ось цю рибку. Так. Все, опускаємо. Води потрібно стільки налити в каструлю, щоб ваша рибка була у воді, а не сухенька стирчала зверхи. Ось так. Виглядає, відправляю на плиту, щоб рибка закипіла і буквально хвилину прокипіла. Бо якщо довше буде варитися, то риба просто-напросто тоді розвариться, розпадеться. А нам треба її відділити від кісточок. Так, ставлю на плиту. Все, що буду робити далі, покажу. Ось я рибу вже почала чистити. Морквочку мені діти допомогли порізати. Бачите, рибка має бути ось так проварена. Вона у мене закипіла, поварилася десь хвилинку і майже до повного вистигання. Така ледве тепла, я її дістала, почала розбирати. Дивіться, видно, що головка вже відстає. Бачите, гарно відходить. Тепер ось так її. Бачите? І дістаємо ось тут ребра. Вони також дуже скоро, легко підходять. Наше філе готове. Ось тут достаємо цей плавничок. Відкидаємо. Ось так. Бачите, воно майже саме відпадає. Так, перевіряємо. Тут, бачу, 2 кісточки залишилися. І ось тут. Все. Більше кісточок немає у нас. Дуже легко. Кісточки відходять діставати. Тут ще декілька шматочків. Рибка наша готова, бачите? Менше хвилини і рибка почищена. Ось я підготовила такі продукти, які зараз буду перепускати через м'ясорубку. 2 середні цибулинки, 3 таких гарних зубчики чеснику, трішки більше 100 грам, десь 120 грам сала і ось такий шматочок батону. Шкірочку це все знімати не буду, воно перепуститься через м'ясорубку і не буде відчуватися. Фарш я вже підготувала, вбила у миску сюди 2 яйця, додаю чайну ложечку солі, пів чайної ложечки чорного перцю. Пів чайної ложечки соди. Ось так, бачите, сода. І гашу її оцетом. Ось так вона зашипіла. І відправляю сюди. Все. Тепер беремо і добре вимішуємо котлетки.
Ось так, добре вимішала. Тепер відбиваю, щоб вийшов лишній воздух. Ось так, бачите, добре. Відбила. Тепер можемо формувати котлетки. Ось так. Беремо такі невеличкі, щоб були. Ось такі я формую котлетки. Довгенькі. Відправляю на сковородку. Ось котлетки я пожарила, відправила їх усі на сковородку, виклала, вони у мене вийшли в два шара. Тепер робимо для них заливку. Ось я у миску кинула 1 столову ложку томатної пасти. Сюди додаю пів чайної ложечки солі, може навіть і менше, бо томатна паста теж солона. І 200 грам гарячої води. У мене щойно закипів чайник. Ось так. Додала. І розмішую. І ось це такою сумішу заляю котлетки. Водички не має бути, щоб покривало там котлети. Як от скільки є, стільки є. Більше не доливайте. Треба їх пропарити на такому слабкому вогні. Вони, бачите, ледве так булькає. Хвилин 15. Можна робити і без томату. Я також колись робила. Просто водичку чуть-чуть підсолила, залила. Також виходить смачно. Наші котлети готові. Ось такий вигляд вони мають. Їх можна куштувати як в гарячому вигляді, так і в холодному вони добре смакують. От, надріжу, щоб подивилися, бачите, ніжні, смачненькі. Пробуйте рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що би ви хотіли побачити в наступних відео, можливо, якісь пропозиції, побажання. Всім дякую, до нових зустрічей!